А я очень люблю. А я очень люблю. Можешь называть, потому что... Да нет. Андрія Соловйова. Він з міста Сміла
Його тренує Олександр Козір. Він кандидат у майстри спорту, багаторазовий переможець та призер чемпіонатів України і а вже ж Черкащини. Отже, ми бачимо Євгена Соловйова і можемо сказати, що він 99-го року народження. У синьому кутку знаходиться Михайло Ісай, 1988 року народження, досвідчений спортсмен з міста Косіва. Він мистер спорту Укрстаньба. Second round! Ready? Go! Тренує Ісая Сергій Софійський. Ми бачимо другий раунд тут, Тайда, на відкритому. З'єднана просто, яке організували до Дня фізичної культури і спорту. Асоціація професійних видів єдина просто, Федерація Кольфу України, що має статус національної федерації. Отже, кунг-фу Сен-Ка. В цьому році Федерація кунг-фу